Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ізраїль вночі завдав удару по ядерних об'єктах Ірану. Іран піднімав літак судного дня. На усіх 4 об'єктах збільшений рівень радіації. Брудні бомби, які були майже створені, знищено. Супутникові знімки фіксують пошкодження об'єктів в Перчині та Худжирі, які використовувалися для ядерних досліджень. За даними Аксіоса, така атака також зупинена. Виробництво балістичних ракет та безпілотників в Ірані. Удар у відповідь був завершений, його цілі були досягнуті. Тепер Ізраїль має більшу свободу дій також в Ірані. Іран удвічі ударив по Ізраїлю і заплатив за це ціну, сказав Хагарі на прес-конференції. Атака Цахалу була спрямована на іранські заводи з виробництва ракет та систем протиповітряної оборони. Речник також ізраїльської армії додав, що за потреби Ізраїль може визначити додаткові цілі в Ірані та вразити їх. В англомовній заяві Хагарі попередив, що якщо Іран зробить помилку, посиливши подальшу ескалацію, Ізраїль відповість. Якщо режим в Ірані припуститься помилки, почавши новий раунд ескалації, ми будемо зобов'язані відповісти, наголосив речник Цахалу. За словами 3 іранських чиновників та 3 високопосадовців Міністерства оборони Ізраїлю, об'єктами, на які націлився Ізраїль, були оборонні споруди на великому нафтохімічному комплексі Бундар Імам Хомейні в провінції Хузестана, у великому економічному порту Бандар Імам Хомейні, що прилягає до нього, та на нафтопереробному заводі Абадан. Система ППО також була уражені в провінції Ілама на нафтопереробному заводі газового родовища під назвою Тангебірджар. За словами 3 іранських офіційних осіб, знищення Ізраїлем систем протиповітряної оборони викликало глибоку тривогу в Ірані, оскільки критично важливі енергетичні та економічні центри тепер вразливі для майбутніх атак, якщо цикл дій у відповідь між Іраном та Ізраїлем продовжиться. 2 ізраїльські чиновники заявили, що початкові плани розроблені одразу після того, як Іран на початку жовтня випустив серію балістичних ракет по Ізраїлю, включаючи удари по цілях, пов'язаних з енергетичною промисловістю та ядерним проєктом Ірану. Тим часом прем'єр-міністр Катару провів телефонну розмову з главою МЗС Ірану, висловивши серйозне занепокоєння щодо ескалації ситуації в регіоні після ізраїльського удару. Усі сторони в регіоні повинні проявляти максимальну стриманість і уникати будь-яких подальших дій, які можуть дестабілізувати ситуацію в регіоні, сказав він під час розмови. Напередодні ізраїльські сили оборони повідомили про завершення нічних авіаударів по військових об'єктах Ірану в операції, що відбулася на відстані приблизно 1600 кілометрів від Ізраїлю. Брали участь десятки літаків, зокрема винищувачі, літаки-заправники та розвідувальні літаки. Також раніше стало відомо, що іранська влада наказала Збройним силам країни підготуватися до війни з Ізраїлем. Однак Тегеран також намагається уникнути відкритого конфлікту, навіть якщо це вимагатиме ліквідації угрупувань, що підпорядковується йому у Лівані та секторі Газа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!